Вітаю! Банківські новини. В Україні ліквідують ще один банк. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб почав процедуру ліквідації банку «Новий». Процедура ліквідації займе 2 роки. 12 червня банк «Новий» повідомив про своє бажання самоліквідуватися, після чого Нацбанк визнав фінустанову неплатоспроможною. На 1 серпня в реєстрі учасників фонду налічується 91 банк-учасник. Загальна сума коштів, акумульованих фондом, склала близько 15 мільярдів гривень. «Газпром» не може обійтись без транзиту через Україну. «Газпром» нарощує використання українського маршруту транспортування газу, і за підсумками 2017 року транзит може наблизитись до 100 мільярдів кубометрів. Високі показники транзиту пояснюються як зростанням попиту на російський газ, так і ремонтними роботами на газопроводі «Ямал-Європа» через Білорусь і Польщу. Внаслідок чого приблизно 300 мільйонів кубометрів транзитного газу було в серпні перекинуто на український маршрут. Попит на російський газ в Європі підтримується як зростанням його використання в енергетиці, так і необхідністю заповнення підземних сховищ, спустошених після минулої холодної зими. На сьогодні це все. До зустрічі наступного разу. А наприкінці, як завжди, курси валют.